У 1991 році українці вибороли незалежність. І уже 29 років відстоюють її. Відстоюють мирним шляхом на виборах. Захищають на війні з агресором. Борються з олігархами за краще життя. У 1990 році засновано Республіканську платформу. Першу політичну партію України. Очолив партію Левко Лук'яненко. Батько акту проголошення незалежності України. У 2020 році Республіканська платформа вперше йде на вибори до Тернопільської міської ради. Республіканська платформа. Партія тернополян, а не олігархів. Голосуй за Республіканську платформу. Від кращого Тернополя до сильної України.